Ми починаємо нашу панельну дискусію в помаранчевій зоні, якщо я правильно розумію. От, і дискусія стосуватиметься технологій і становище людини в технологічному світі. Ми її назвали так трошечки провокативно, чому майбутнє нас, а далі дужки відкриваються, не дужки закриваються, потребує. Тобто ціль така, що кожен може ті дужки відкрити або їх залишити. От, і ми будемо намагатися шукати сьогодні відповіді, інсайти на це запитання тут з нашими шановними панелістами. Мене звати Володимир Хіцяк, я академічний менеджер магістерської програми з управління технологіями Львівської бізнес-школи УКУ. І сьогодні з нами наші панелісти, це Олексій Молчановський, керівник магістерської програми наук про дані, і Микола Максименко, РНД-директор компанії SoftServe, кандидат фізико-математичних наук. Отже, спікери наші люди технологічні, можна так сказати, люди науки. От, і тому ми сьогодні спробуємо трішки зазирнути за оті куліси, зрозуміти, що взагалі відбувається, скажімо, в тих сферах. Тому що ви напевно, зауважили, всі читають медіа, новини, дуже багато хайпу, так, дуже багато різних апокаліптичних сценаріїв, так, там роботи нас поневолять, штучний інтелект зробить нас рабами, ну і так далі, і тому подібне. Тобто є або дуже великий оптимізм, що все буде дуже добре, або дуже великий страх, і інколи ми дещо розгублені, і нам складно зрозуміти взагалі, що відбувається. І от ми, перше питання, напевно, наше буде все-таки, що відбувається, який є стан отих технологій, про які ми так говоримо, і чи взагалі доречно, закономірно говорити, ну, такі навіть терміни, як штучний інтелект, так, чи якісь інші. І я хотів би почати з, власне, тому що штучний інтелект – це дуже, дуже на слуху, про це всі дуже розмовляють, спілкуються, там, бояться, захоплюються. І хотів би почати з питання до Олексія Молчановського, як фахівця, який працює в цьому напрямку. Взагалі, що таке штучний інтелект і в якому стані зараз оця розробка, ця технологія перебуває, так, і чи є доречними оцей хайп, оці якісь застереження, про які ми читаємо? Добрий день, слава Ісусу Христу. Дякую, Володимире, за запрошення і дякую за провокативне питання. Ну, я для того, щоб відповісти на питання, чим є штучний інтелект, чим він нас загрожує і так далі, минулої весни зробив в нашому університеті курс на цілий семестр, де намагався зі студентами відповідати на нього. І я не знаю, чи я буду спроможний дати відповідь за 5 хвилин. Зрозуміло, що багато зараз є розмов про це, багато дискусій, є полярні абсолютно погляди, які вважають, що штучний інтелект – це в сучасному розумінні нічого більше, ніж просто перемножування матриць, і звичайно стара добра статистика. От, хтось згадує інші погляди і міркує про такі зразки, як, не знаю, там умовний, те, що було зображено в фільмах «Термінатора», роботи, які підкорюють людство і тому подібне. А звичайно, тут навіть важко сказати, що істина десь посередині, вона зовсім в іншій площині. Взагалі, я думаю, що, ну, давайте спробуємо провести соціологічне дослідження коротенько. Я тут бачу, що здебільшого все присутні – це молоді люди. Як ви думаєте, скільки років технологіям штучного інтелекту? Хто вважає, що їм менше 5 років, підніміть руку. Окей. Від 5 до 10 років. Дві людини. Від 10 до 20 років. Трохи більше, цікаво. Від 20 до, давайте так, 40 років. Окей. І всі більше вважають, що більше 40 років, так? А решта сумнівається. Добре. А взагалі ці технології виникли, саме поняття було інтегровано в наш людський контекст в 1956 році. Тобто насправді ці технології з нами вже майже 70 років. І були різні якби підходи до цього і так далі, але сам термін він лишався тут. Те, що чому ми зараз завдячуємо і чому ми так зараз останні роки дуже часто про це говоримо, чому політики почали про це говорити, чому
країни окремі почали розбудовувати так звані свої стратегії розвитку штучного інтелекту. Чому Китай стверджує в своїй стратегії, що до 2030 року вони планують стати державою номер один в галузі штучного інтелекту? Чому в березні цього року комісія державна при Сполучених Штатах, якою керував Ерік Шмідт, колишній президент компанії Google, заявив, що якщо ми нічого не будемо робити, ми, мається на увазі Сполучені Штати, то ми відстанемо від Китаю і, власне, він нас пережене. Чому ми зараз бачимо використання цих технологій в озброєнні і все більше і більше це туди проникає? В принципі, в цьому всьому ми завдячуємо появі так званих технологій глибокого навчання. Я не буду зараз занурювати, що це таке. Вони, якби, знову ж таки, історія їхня давня, але бум ми отримали там з 2012 року. Тобто сучасна історія штучного інтелекту, сучасний інтерес до цього – це ще немає 10 років. Тобто хвилями воно рухається, є якісь акценти. От, що вміє сучасний штучний інтелект? Ну, якщо ви подивитесь на всі сервіси, якими ви користуєтесь сьогодні, то здебільшого там є присутні ці технології. Так? Це розпізнавання облич на ваших камерах, ви робите фотографію на смартфоні, і там одразу розпізнається, де стоїть людина. Так? Ви вивантажуєте це в соціальну мережу, і там одразу підтягується, що це ваші друзі, їхні там профілі і тому подібне. Ви заходите на Amazon або на Розетку, і вам там видаються рекомендації, і це теж той самий штучний, що ми вважаємо використанням штучного інтелекту. І так далі, і тому подібне. Але для того, щоб якби трошки приземлити цей термін і відокремити його від тих всіх апокаліптичних сценаріїв, такі, коли там роботи захоплюють людство, знищують його докорінно, то треба розрізняти те, що фахівці говорять про сильний штучний інтелект і слабкий штучний інтелект. Так? Слабкий – це те, що він заточений під конкретну ціль. От у вас є програма, яка чудово грає в шахи, наприклад, або в славнозвісну гру Го, або в StarCraft, або whatever. І вона виграє, так? Ви її даєте, виграє в людини чемпіона. Ви даєте їй інше завдання, наприклад, гра в шахи, ви даєте, а давайте тепер ти будеш грати в шашки, і вона вже нічого не може робити, так? І тому багато інших є прикладів. Програма, яка вміє розпізнавати обличчя, розпізнавати людей, вона не здатна розпізнавати, там, відрізняти котиків від песиків. І тому ми говоримо про вузькоспеціалізований штучний інтелект, і там це справді доволі, ну не сказати, примітивні. Вони дуже складні, ці речі. Їх для того, щоб опанувати, треба знати добру математику, в першу чергу, добре програмувати, щоб ефективно то все зреалізувати. Але це є те, що колись давно називалося розпізнаванням шаблонів. Ми намагаємося розпізнати певні, якби, те, що так, використовується англійський термін pattern, напевно, був тут кращий. І вивести з того якийсь висновок. Ми дивимося, як люди, наприклад, здійснюють покупки в інтернет-магазинах, і ми їм бачимо якусь закономірність, ми їм рекомендуємо щось наступне. Людина дивиться фільми на Нетфліксі, ми бачимо, які фільми вона дивиться, і ми рекомендуємо щось наступне. Тобто це є паттерни. І з іншого боку є загальний штучний інтелект. Під цим мається на увазі інтелект рівня людського. Ось, я думаю, ми будемо більше про це говорити далі. Але треба розуміти, що ідеї створення загальноштучного інтелекту, вони виникли в ті ж самі там всередині 20-го століття, і кожен рік люди оновлювали свої прогнози, коли він з'явиться. Тобто в 50-х роках говорили, що загальний штучний інтелект з'явиться в 60-х роках, в 70-х говорили, що він буде в 90-х. Є такий славнозвісний Рей Курцвайл, який нам пророкував до появи до 2030 року сингулярність, де ми зможемо після того завантажувати свою свідомість в інтернет і стати таким чином безсмертними. От, це абсолютно інша частина, я думаю, ми до цього перейдемо. І тут треба розуміти, що ми дуже далекі. І останнє, що я хочу сказати, тому що штучний інтелект, в першу чергу, він рухається. Один зі способів – це копіювання або знаходження певного натхнення в тому, як працює природній інтелект, в першу чергу людський інтелект. От. І якщо ви послухаєте або почитаєте фахівців, які займаються дослідженням природнього інтелекту, мозку в першу чергу, як носія цього інтелекту, то ви побачите, що вони кажуть, ну, нам, наприклад, для того, щоб повністю зрозуміти людський мозок, потрібно років ще 100. Тобто і тому зрозуміло, що говорити про якийсь загальний штучний інтелект в такому розумінні, як робот,
що ви його не відрізните від людини у спілкуванні, він повністю втілений в таке подібне тіло, якийсь такий кіборг. Тобто нам не за нашого життя, так би мовити. Це, напевно, така відповідь від мене. Дякую, Олексію. І до Миколи я би хотів звернутися з іншим трішки, так, з цитатою. Ви знаєте, напевно, хто брав участь в телеграм-каналі, присвяченому цій події, зокрема нашій дискусії, що за основу ми обрали, і навіть назву ми обрали відомої колись, ну, можливо, для вас вона вже невідома, але свого часу досить такий відомий інженер Білл Джой, який працював одним з технологічних лідерів Sun Microsystems, він написав у журналі Wired 21 рік назад статтю, яка буквально, ну, зірвала, так, там оцей технологічний, довкола технологічний світ. Стаття так і називалась «Чому майбутнє нас не потребує?». Він давав дуже такі, можна сказати, песимістичні сценарії і дуже застерігав. І от я би хотів одну цитату поставити зараз в основу нашого подальшого обговорення. Він говорить, так, врешті-решт можна досягти такого рівня, коли рішення, необхідні для управління системою, будуть настільки складними, що людство виявиться нездатним їх розумно виконувати. На такій стадії ефективне управління приймуть машини. Люди не зможуть навіть вимкнути їх, тому що будуть настільки залежними від них, що вимкнення буде рівноцінне самогубству. Минув 21 рік. Миколо, наскільки ці прогнози наблизились до реалізації? Ну, в деяких випадках я насправді сподіваюся, що, можливо, колись ми дійдемо до рівня, коли замість політиків ми матимемо якийсь штучний інтелект, який їм допомагатиме. Бо насправді їхні людські рішення часом бувають зовсім ірраціональні, і ми їх не розуміємо. З іншої сторони, наприклад, ці системи, про які щойно говорив Олексій, вони великою мірою так само не до кінця люди розуміють той чи інший prediction таких нейронних мереж. І зараз одна з ділянок науки є, власне, predictable AI, що ми розуміємо, що ж він робить, interpretable AI, власне, що він робить, чому він робить так, або чому він робить те чи інше передбачення. І, ну, ми ще далеко від цього моменту, коли певні соціальні процеси будуть регулюватися штучним інтелектом, хоча зараз, наприклад, в корпораціях якісь речі ми вже зараз можемо транслювати в автоматизацію, і це великою мірою те, що роблять багато компаній. Наприклад, для управління ресурсами, людськими ресурсами в компанії вже зараз можуть бути програми, які, наприклад, радять звернути увагу на того чи іншого працівника, на його самоосвіту, наприклад, на його розвиток в компанії, і, наприклад, таким чином покращити engagement в команді. Але це ще дуже такі базові процеси. Очікувати, що ці процеси стануть занадто складними і вони будуть в певному сенсі саморегулюватися штучним інтелектом, і ми перестанемо їх контролювати, та ми це можемо отримати. Але тут інше питання, чи на кожному етапі впровадження тої чи іншої системи потрібно задавати певне питання про етику того чи іншого рішення, етику тої чи іншої технології. І зараз якраз великі корпорації, знову ж таки Google, Facebook, в кожній з цих корпорацій є позиція, власне, AI Ethics Management, якось так вона зазвичай звучить. І роль цієї людини є, власне, в тому, щоб піднімати на загал і внутрішньо в компанії, власне, в адженду ставити ці питання ризиків тої чи іншої технології. Скажімо, що стається, якщо ми впровадимо, наприклад, технологію штучного інтелекту для розпізнавання облич? І ми знаємо, що в Європі, наприклад, ці технології є дуже обмежена кількість кейсів, де ми можемо впроваджувати цю технологію через питання приватності, через питання, власне, GDPR і контролю того, як використовуються мої дані. І, власне, наприклад, в проєктах, які ми робимо, в нас так само є, це проєкти, які, наприклад, фінансуються Європейським Союзом, і щоразу, коли ми подаємося на такий проєкт, одним з напрямків є, власне, етика цієї технології. Ми мусимо продумати і потім написати репорт, як наша технологія може бути використана
неочевидним і, можливо, небезпечним чином. І для цього ми проводимо певні воркшопи, де генеруємо ідеї. Спершу пробуємо поставити себе на місце противників нашої технології, зрозуміти, наприклад, якщо раптом ми впроваджуємо технологію, як певні групи можуть почати демонструвати свою незгоду з цією технологією. І таким чином пробуємо зрозуміти оці проблеми, які можуть виникнути. І далі ми намагаємось зрозуміти, окей, якщо ці проблеми існують, як ми можемо обмежити використання цієї технології таким чином, щоб її неможливо було використати в такому руслі. Це можуть бути легальні якісь методи, це можуть бути обмеження, власне, на on the legal base. Тобто, наприклад, ми можемо таким чином сконструювати ліцензію, що її, цю технологію тільки нелегально можна буде використовувати некоректним чином. Або ми можемо, в принципі, підняти розуміння цієї технології в суспільстві, що суспільство буде дозрілим в тому плані, що вони зможуть, наприклад, вставати в опозицію впровадженню таких кейсів. Тобто це, знову ж таки, наприклад, якщо уряд раптом вирішить не, наприклад, впровадити камери розпізнавання облич в місцях, де люди, можливо, хотіли б мати більше приватності. І ми бачимо, що в Європі, наприклад, ця технологія тому не дуже поширена, тому що люди дуже сильно в опозиції до таких технологій. І, відповідно, це другий механізм, як ми могли обмежувати такі використання. І так, тобто тут дуже великою мірою зрозуміти, що питання використання технологій, воно з одної сторони лежить на вчених, які її вигадують, але очікувати, що давайте ми заборонимо вченим працювати в певному напрямку, це не працює, тому що рано чи пізно хтось інший дійде до того чи іншого рішення. І тому суспільство має так само мати певну відповідальність і розуміти, що використання технологій в тих чи інших рішеннях, і якщо це суперечить моїм переконанням, я мушу, в принципі, говорити про це, збирати певні групи навколо себе і таким чином впливати на вчених і на технологістів, які впроваджують технології. Дякую, Миколо. От і ми вже плавно переходимо від стану, ми почали говорити про штучний інтелект і перейшли, Микола зачепив етичні питання. І от я би хотів, щоб ви зараз просто мислено собі провели такий невеличкий експеримент, або просто уявили реальність, як вона є. Буквально за, напевно, 7 кілометрів звідси є лікарня швидкої допомоги, де робот-хірург Да Вінчі рятує життя людей. Це перший робот. Так? Робот, це приклад штучного інтелекту, як він працює, як він рятує життя людей. От. А десь далеко чи недалеко від нас працюють там, скажімо, компанії а-ля Cambridge Analytics, так, які, маніпулюючи даними, допомагають тим чи іншим хорошим або нехорошим людям ставати президентами чи виходити з якоїсь європейських організацій, так, а-ля Brexit. От. І відповідно питання, як зробити так, щоб хороші люди, які придумали Да Вінчі і рятують життя людей, мали можливість розвивати ці технології, а не хороші люди, які десь пробують маніпулювати або використовувати це на користь, скажімо, диктаторських режимів, не мали змоги це робити. От. І знову ж таки, оскільки ми говоримо про цю публікацію, так, я тут є принагідна цитата, яка 21 рік тому прозвучала, і, на мою думку, вона не втратила актуальності ще досі. Біл Джой пише: «Нездатність розуміти наслідки наших винаходів, коли ми перебуваємо в екстазі відкриття і вдосконалення, видається спільною помилкою науковців і технологів. Тривалий час ми йшли на повідку всеоправданої жаги знати, що, власне, є природним для наукового пошуку. А тому і не змогли зауважити, що рух до щораз нових і могутніших технологій може забрати життя як таке». Я дам трошки контексту. Він тут говорить більше про ядерну енергетику, ядерну зброю і, власне, випробування розщеплення ядра і так далі. От. Але, тим не менше, біотехнології чи нанотехнології, чи той же ж самий хайповий штучний інтелект теж має потенціал доброго, добрий і злий. На вашу думку, які запобіжники можуть спрацювати, щоб ми це використали, скажімо, щоб робот Да Вінчі
домінував, а нехороші люди, нехороші групи так мали щораз менше таких шансів. Запобіжники, тобто спершу ми говорили про те, як посприяти, я би сказав, в принципі, як посприяти. Власне, ви, наприклад, в Європі, в Штатах, ну і в принципі в багатьох країнах є механізми грантової підтримки наукових груп. І в цьому плані, наприклад, в Європі дуже великою мірою зростає фінансування фундаментальних досліджень через різноманітні грантові програми. Зокрема, зараз, наприклад, запустилася цього року програма Horizon Europe. Це величезні кошти, які будуть виділені на науку в наступних 10 років. І, зокрема, власне, в цих програмах важливим аспектом є, власне, етика технологій, власне, розуміння, як ці та чи інша технологія буде впливати на суспільство. І таким чином, вкладаючи в ці програми, ми принаймні знаємо, що люди, які застосовують їх до правильних цілей, вони будуть отримувати більше підтримки. Зокрема, ще важливим моментом є, що це не лише програми фундаментальних досліджень, це так само програми для впровадження технологій в різні галузі. І, тобто ми доводимо технологію до так званого Technology Readiness 5, наприклад, і потім маємо наступний грант, де ми виводимо технологію вже на етап комерціалізації для певних ринків. І це дуже хороший інструмент Євросоюзу, наприклад, який дозволяє на ранньому етапі використання технологій знайти найбільш важливі use cases, які матимуть сильний соціальний вплив на економіку, наприклад, або на соціум Євросоюзу. І, відповідно, таким чином ми можемо, в принципі, забезпечити успіх цих програм на дуже ранньому етапі, коли ще нема, наприклад, там великих оборотів коштів, коли бізнес ще не зацікавлений інвестувати в наступних 10 років, 20, але таким чином ми можемо принаймні підтримати ці ранні ініціативи. На пізнішому етапі, чому, наприклад, Cambridge Analytica виграє, а такі більш хороші ініціативи дуже часто можуть програти? Ну, це просте, власне, таке економічний інструмент, тому що ті вигоди, які надає, власне, Cambridge Analytica, дозволяють їм підняти, ну, дозволяли їм, наприклад, отримати фінансування, можливо, не зовсім прозоре фінансування від тих груп, які хотіли виграти, наприклад, там, на виборах. Відповідно, це треба просто компенсувати такими самими фінансовими чинниками для початку. З іншої сторони, є певні легальні методи, які, от, наприклад, дозволили припинити діяльність цієї компанії. І на це теж важливо звертати увагу. І знову ж таки, такі речі з'являються через постійну дискусію в суспільстві про етичні аспекти використання технологій. Тобто, якби, наприклад, цієї дискусії не було, можливо, той хлопець, який розповів на публіку, що ж робилося там всередині, можливо, він би не мав такого внутрішнього поклику розповісти про це. Тобто, знову ж таки, це дуже важливий момент. Так, я додам, напевно, так, що, на мою думку, тут особливо нічого нового вигадувати не треба. З точки зору, там, що от, ми хочемо, щоб ці технології використовувалися на добре, і не хочемо, щоб вони використовувалися на зле. Тому що, зрештою, те саме історія можна згадувати там, і про біотехнології, і про ядерні технології, і про будь-що інше. Тому що технології, ну, знання за великим рахунком, вони нейтральні. Те, як ми їх використовуємо, це вже постає, це є етичні питання. Тому тут цікаво, на мою думку, спостерігати, власне, за динамікою цієї суспільної дискусії і до чого різні агенти, різні актори, вони приходять як у своїх висновках. Тому що якщо подивитися на там, згаданий Миколою Європейський Союз, то, на мою думку, він більше тяжіє до заборон, так? Або, точніше, до регулювань. Чи це є добре регулювання, чи вони є такими, які будуть радше стримувати розвиток цих технологій, ну, ми подивимось, ми не можемо зараз сказати. Але вже, знову ж таки, цього року з'явилися нові регулювання там, від Європейської комісії, які класифікують певні шкідливі технології штучного інтелекту, менш шкідливі, наводять певні обмеження додаткові і тому подібне.
А з іншого боку, можна згадувати такі країни, наприклад, як Китай, в якому ну немає цієї прозорості. Ми майже нічого не знаємо, як там приймаються, ухвалюються рішення. Ми знаємо про те, що Китай ставить собі за мету досягнути домінування там за 9 років. От, і те, що треба теж розуміти про сучасний штучний інтелект, що його основне джерело, звідки походять потужність, це є наявність добрих даних, даних про будь-яку різну діяльність. Ви хочете, знову ж таки, розпізнавати обличчя людей, вам потрібно там тисячі, мільйони фотографій цих людей. І тому подібне. І питання, як ми їх тепер можемо дістати ці дані. Якщо в нас є обмеження, такі, наприклад, як є в Європейському Союзі, де ми повинні запитати в користувача, чи він дає згоду на це, і якщо користувач в якийсь момент скаже, що він відмовляється, то ми повинні витягнути ці дані з датасету, забути про них. Чи, наприклад, в країнах, які якби не такі прозорі, так? Хоча теж не можна Китай суто чорною фарбою малювати, тому що вони теж якось намагаються певні речі все-таки убезпечувати. І мені здається, що ця дискусія і наше розуміння, чим же ж є ці технології, де вони загрожують, вони призводять до того, що з'являються якісь додаткові обмеження, що ми повинні, знову ж таки, от Микола згадував про необхідність в компаніях мати людей, які розбираються в етичних питаннях. А от подумайте собі, звідки ці люди візьмуться? Хто вони? Де вони освіту брали? Чи це є айтішники? Сильно сумніваюсь. Швидше за все, якщо взяти там, наприклад, наш університет, то це би радше були студенти, які закінчили там, наприклад, програму на факультеті суспільних наук або там гуманітарних наук. І от вам добрий шлях, як різні науки, гуманітарні, суспільні, інтегруються там з інженерними науками, коли треба мати людину, яка має широкий погляд і може знаходити паралелі на відповіді етичні питання, тому що вони постають постійно ж так в нашій історії, і звідти брати якісь приклади і їх докладати до поточних викликів. І, власне, от в такій дискусії ми можемо приходити до відповіді, а що нам, що може бути на добре, що може бути на зле. Якщо воно на зле, то виставляти якісь обмеження, які будуть зменшувати це, або реагувати, якщо вже воно використано, то тоді там штрафні санкції, ув'язнення і тому подібне. Дякую. І я би зараз хотів, щоб ми перейшли, власне, від технологічної дискусії, розмови про технології, до розмови про людину, про її становище в нашому технологічному світі. Чому це важливо? Тому що є теж дуже багато різних публікацій, ідей, ідеологій, і дуже часто це вимальовується в таких чорних тонах. Якщо ти там не знатимеш дуже добре математичної статистики, не вмітимеш програмувати хоча б там на трьох мовах і так далі, і тому подібне, ну, значить, ти в майбутньому в тебе перспектив не буде. Ти десь там будеш на якомусь маргінесі. От. Роботи будуть працювати, штучний інтелект забере всі робочі місця. От. А наша роль, особливо якщо ми там, ну, якісь, кажу, там, не інженери, не генії, вона десь буде на задвірках. От. Ну, я думаю, кожен з вас зустрічав схожі якісь там страшилки, публікації і так далі. І, відповідно, постає питання, місце людини середньостатистичної, так, там, не генія, от у технологічному майбутньому, чи справді ми втратимо все, і наша роль буде така, от просто там виживати, задовольнятися якимось базовим безумовним доходом найменшим. От, чи все-таки в нас є шанс перевинити себе і наше розуміння людського буття, що ми принесемо майбутньому, і яка роль людини у технологічному майбутньому? Загальне, напевно, питання, воно не має однозначної відповіді, але дуже цікаво були б наші інсайти, наші міркування, якісь. Я не очікую від вас панацеї, але очікую поділитися вашим якимось баченням. Так, дякую, Володимире. Знову ж таки, провокативне і складне питання. Я коли читав цю статтю, яку ви скинули, про чи майбутнє потребує нас, чи воно не потребує, то мені наприкінець прийшла така от аналогія. Уявімо собі, що ми знаходимося десь в кам'яній добі, от, і ми там плем'я, яке послуговується лише кам'яними знаряддями праці. Там в нас є списи там з цими наконечниками кам'яними, якісь сокири кам'яні. Ми полюємо там на мамонтів, на інших тварин. Все це дуже успішно.
Тобто там ми з кременю робимо ці технології, все прекрасно. І ми стикаємося з новим племенем, яке використовує там якісь там бронзові, та, чи навіть вже залізні, більш міцні, якісніші. І ми такі дивимося, починаємо думати, чи нам треба ці технології, чи вони не знищують нашу сутність, як мисливців-збирачів кам'яної доби. А ми ж про себе так прямо не думаємо, та, тобто, що нас, як ми себе ідентифікуємо. І мені воно чимось перегукується тут, тому що ця стаття, яку ви нам, ну, яку ми цитуємо сьогодні, там один з висновків, який мені особисто так дисонував, це якась спроба заборонити або зменшити, або обмежити наукові дослідження. І з точки зору того, що вони можуть привнести до якогось такого важкого, неочікуваного результату. Але мені здається, що сила людства, сила тих дослідників, науковців, підприємців, які ці речі інтегрують для суспільства, вона полягає в тому, що вони йдуть на ризик, і вони до певної міри безстрашні. Так, у нас є ці етичні виклики, так, вони змінять нас, але якщо ми не будемо рухатись, світ настільки глобальний, то будуть рухатись інші. Ми не можемо собі, ну, по-перше, я особисто не вірю в загальний людський консенсус стосовно цих речей. Ми надто складне суспільство, ми не можемо тут з кліматичними змінами дати собі раду, які ніби вже настільки очевидні, що не треба далеко за прикладами ходити. Коли стільки пожеж, там повенів і тому подібне. І тут ми, якби Європа, наприклад, може обмежувати використання вугілля, а Китай собі створює ці вугільні електростанції і відкриває їх все більше і більше. І що говорити про настільки відкладені проблеми, як використання там штучного інтелекту чи подібних технологій. Тому мені здається, що ми приречені не тільки на те, щоб обговорювати це, і це дуже важливо, що ми маємо ці дискусії і занурюватися в ці дискусії, і мати якомога більше різноманіття фахівців з різних галузей, щоб на цьому на таких панелях подібних чи інших майданчиках були присутні не тільки там з інженерного, фізико-математичного чи айтішного підходу, але й люди, там історики, суспільствознавці і там лікарі і тому подібні люди. Тому що це все охоплює нас. І ми цього літа мали декілька таких онлайн-заходів, коли люди, які, знову ж таки, економісти, соціологи, та інші, ми брали якісь кейс один, наприклад, там, як змінює штучний інтелект найм на роботу. І ми дивилися на цю проблему з різних аспектів людської діяльності. І воно дуже сильно збагачувало наше розуміння, що ми не просто дивимося на це як на технічне рішення або на те, що там нам загрожує, але ми розуміли це в контексті, в комплексі нашої загальної діяльності. Могли б дійти згоди, що отут ми окей, ми готові це використовувати, а тут от до цього є певні великі питання. Тому підсумовуючи, я би сказав так. Ну, по-перше, дуже важко в такому бурхливому суспільстві, історичному моменті, коли все так швидко змінюється, робити якісь прогнози за 100 років. Тобто я одразу від цього відмовляюся. А на ближче майбутнє я можу сказати, що ну, ми нікуди не подінемось, тобто ми не зникнемо, штучний інтелект не стане таким, що нас захопить, замінить, винищить людство і тому подібне. Ми хіба що можемо самі себе винищити, використовуючи технології неграмотно. От. Але те, що ці технології будуть проникати і ставати просто невід'ємною частиною нашого буття, це 100%, вони вже є такими. І от теж, повертаючись на ваше там друге питання, чи можемо ми відмовитись від цих технологій? Вже ні. Ну, тобто, так само, як ми не можемо, 99% з нас не може уявити свого існування без електроенергії, от, то так само без цих технологій ми теж не уявимо свого життя. Бо, знову ж, коли от мій досвід викладання цього курсу про штучний інтелект для всіх-всіх-всіх, умовно кажучи, він показав, перші відгуки студентів були такі: о, я не знав, що це вже і тут він є, і тут він є, і тут він є. Тобто я переконаний, що знову ж таки всі, хто з нас тут присутні, не усвідомлює, наскільки ці технології вже є частиною нашого буття. І вони все більше будуть ставати. Питання нашої відповідальності. Один маленький приклад, і на цьому я передам слово Миколі. Як ми поводимося з нашими персональними даними? Тобто, коли ви розміщуєте якесь повідомлення у соціальних мережах, ви розумієте, так? Ну, було би бажано, щоб ви розуміли, до яких наслідків це призводить. І ставилося до цього відповідально. Ну, наприклад, моє особисте
позиція як батька, то я, наприклад, не виставляю там фотографії своїх дітей в соціальні мережі. Вони виростуть, вони вже приймуть рішення там виставляти чи ні. Я прошу своїх друзів, які роблять фотографії з моєю родиною, брати в мене дозвіл для виставлення фотографій моїх дітей в соціальні мережі. Ну, тому що я розумію, як там якби відбувається це все тренування і так далі. Можливо, в мене якийсь такий рівень підвищеної уваги до цього. В когось він ще більше, людина взагалі видаляється з Фейсбука. Когось менше. Ми знаємо, що молоді люди зараз вони набагато спокійніше виставляють своє приватне життя в соціальні мережі. Окей, але ми тоді повинні ну, якби погодитися з тими всіма маніпуляціями, появою таких технологій, як Cambridge Analytics, тому що вони би не з'явилися, якби ми не ділилися ось так активно нашими вподобаннями, приватними якимись елементами життя. От, власне, тому я би закликав, щоб такі дискусії вони переростали в те, що на різних навчальних, наприклад, програмах, не тільки на айтішних чи філософських, з'являлися курси, які показують, як ці технології змінюють нас, і як ми повинні свідомо і відповідально використовувати ці технології. Дякую, Олексій. Загалом, ну, моє таке персонал, я більше позитивно думаю про людство. І мені теж здається, що людство так самоорганізовується завжди, що ми, в принципі, маємо завжди позитивні зміни в контексті такого довготривалому такому часовому вікні, коли ми впроваджуємо ті чи інші технології. І, власне, з тим самим штучним інтелектом, ну, нехай не тільки штучний інтелект, нехай ми, в принципі, подивимось, про що люди мріяли, наприклад, в 50-х роках, коли тільки зароджувалася дискусія про штучний інтелект. Люди говорили, що, наприклад, в наступному столітті ми, наприклад, полетимо на Марс, будемо досліджувати нові зірки, ми вже будемо такою, принаймні, міжпланетною цивілізацією, в той час, як зараз ми тішимось там TikTok. Тобто, чим це все закінчилось. Але, ну, в принципі, були мрії глобальні, ми маємо трошки більш приземлені результати. Воно не все рівно не є якихось таких кричущих випадків негативного використання технологій, але загально ми рухаємося в правильному напрямку. Тобто навіть попри те, що трошки ми змінили свій вектор зараз, більше, можливо, розсіяна увага в людей, замість того, щоб сфокусуватись на важливих проблемах, ми, в принципі, рухаємось в позитивному руслі. Інша штука щодо того, чи штучний інтелект, чи технології, вони заберуть в нас роботу, заберуть в нас певний рівень відповідальності за наше життя. З одної сторони, так. І це, можливо, і не є негативним наслідком. Тобто ми маємо той самий приклад з молодим поколінням і соціальними мережами. Для нас це, здається, занадто зазіхання на нашу приватність, і ми намагаємось не шарити так багато інформації. З іншої сторони, справді, молоді люди вже до цього звикли, вони готові ділитися цією інформацією за певні блага, які вони отримують. Але зараз я трошки б загубив свою думку. От, і я веду до того, що, в принципі, навіть якщо частина людей буде мати цей базовий дохід, то це в певний момент в глобальному масштабі воно вивільнить таку творчу думку багатьох людей. Ми матимемо дуже багато цікавих, позитивних дискусій, змін. Тобто я до того, в принципі, позитивно ставлюся. Тобто, можливо, це і окей, що частина людей, можливо, не матиме роботи, матиме тільки оцей базовий дохід. Але це теж окей. Тобто вони будуть займатися творчими якимись питаннями. Ну, тут з тобою подискутував один досить відомий венчурний інвестор, який свого часу, Денис Довгополе, свого часу робив з ним інтерв'ю. От, і він сказав от про базовий дохід, буквально, це є, до речі, те інтерв'ю на нашому сайті Центру етики і технологій. От, в нього, от, твоя позиція оптимістична, бо ти говориш, що люди будуть займатися чимось творчим. Він навпаки. Він сказав, коли люди, більшість людей, які отримують базовий дохід, вони просто зануряться у віртуальну реальність і будуть бавитися забавки. Ну, це. Скажімо, а ці люди зараз без базового дохіду, вони є дуже творчими? Ну, тобто,
тут це таке складне питання, знову ж таки. Очевидно, що не можна знову чорне і біле, воно все дуже-дуже різне, але от так відрубати, що там ні, всі люди, значить, не будуть мати цього потенціалу. Ну, тому що зараз, мені нагадує, якщо знову ж ви згадаєте там історію, візьмемо якусь елліністичну Грецію, то античну, ну, там були, значить, от громадяни, та, там, чоловіки, які дозволяли собі там розвивати філософію. Платон, Сократ, Аристотель – це все є продукт цієї цивілізації, в якій були раби, так, люди, які виконували ту роботу, яка, значить, дозволяла відкрити для цих людей творчий потенціал. Слово «робот» саме там чеський той драматург, який ввів його в обіхід на початку 20-го століття, воно відгукується до цього. І зараз основна, якби, основний погляд, що роботи якраз вивільнять для нас оцей додатковий час для творчого розвитку і нових прагнень. Можливо, воно станеться, але я, з іншого боку, не вірю, що це станеться просто для будь-якої людини ось так. Людину треба теж навчити бути творчою. Дякую. От, і я би тепер ще хотів повернутися, власне, до контексту України. Знову ж таки, невеличкий відступ. Свого часу, кілька років тому, Масачусетський технологічний інститут запустив дуже цікавий проєкт Moral Machine Experiment. Тобто це ви ще досі можете зайти і пройти свого роду такий тест, де їде самокерований автомобіль, це анімація, от, і ви повинні робити різного роду вибори. Так? Тобто, там, кого, чи автомобіль повинен там пожертвувати водієм, чи він повинен збити пішохода, і ти пішохід, це, скажімо, там, білий чоловік, чи вагітна жінка, чи діти, чи тварини, і так далі. От. Експеримент продовжується далі, вони збирають величезну кількість даних, насправді, і позаминулого року вони опублікували перший звіт, як люди роблять вибір, тобто як роблять вибір, от, як повинно умовно там автономний автомобіль робити вибір, кого збивати, ну, коли нема вибору, тобто обов'язково хтось повинен померти. І виявилось, що різні культури, люди, представники різних культур, роблять зовсім різні вибори, так? Тобто, культури Сходу, Китай, Японія, очевидно, віддають перевагу тим залишити в живих тих, хто має більшу суспільну вагу, авторитет, так, там лікар, чи, ну, чиновник, здорова людина і так далі. Країни культури Латинської Америки, так, от, вони віддають перевагу естетиці, там, залишити в живих там красиву дівчину, дітей. І навпаки, і от країни, до яких там ми, напевно, теж належимо, там англосаксонська культура, європейська культура, вони віддають перевагу найбільш вразливим групам, представникам вразливих слабшим. Так? От. І відповідно питання культури, питання культурної ідентифікації, як в різних культурах реагують на ці виклики, воно буде стояти. От. І відповідно в мене питання таке теж, можливо, трішки футуристичне, але яке місце України у цьому технологічному світі, так? Як ми будемо реагувати? Які нас, от власне, локально, які нас найбільші загрози очікують? Чи це тотальне відставання? Чи це технологічна дискримінація, так? Коли там якась група буде мати все, а якась, а більша кількість там нічого. От. Тобто в контексті України, що нас може очікувати? Так, дякую, це питання таке. Ну, насправді в Україні доволі непогані позиції. В нас, ну, скажімо так, з точки зору розвитку цих технологій, їх розробки, от, я думаю, ми далеко не є останні. Тобто ми так добру позицію займаємо, тому що завдяки непоганій фізико-математичній школі, от, яка там ще і з Радянського Союзу спадщини, а у Львові це ще відома математична школа першої половини 20-го століття. І той самий Львівський фізмат-ліцей, який стабільно тримає першу позицію серед шкіл України всієї по ЗНО з математики, зокрема. Тобто, в принципі, з точки зору розробки, та, до нас, ну, Микола тут, напевно, краще скаже, що ми є цікаві світу. Питання, чи що ми можемо привнести, який наш буде вклад з точки зору от таких етичних моментів,
тут я думаю, що наші позиції не такі сильні через брак доброї гуманітарної освіти. А вона в нас тільки от зараз стає якби на міцні ноги, ми отримуємо своїх власних дослідників, які вже, ну, скажімо так, в Радянському Союзі взагалі гуманітарної освіти нормальної не було. А тут, тобто, нам ще потрібно та кількість дослідників, фахівців, які отримали добру гуманітарну освіту, там, скажімо, на Заході, от, і потім повертаються і включаються в цю нашу внутрішню дискусію. Вони є, але їх достатньо мало наразі в Україні. І якби який наш буде кінцевий результат, ну важко сказати, очевидно, бо от ми маємо так само, як інші країни, яких правда вже так більше 50 в світі, там свою стратегію розвитку штучного інтелекту, так як що ми рухаємось, куди ми рухаємось. У нас є війна, ми відповідно залучені в розробки, я маю на увазі як суспільство, в активні ці оборонні військові речі. І тут, як я вже казав, входження штучного інтелекту дуже інтенсивне. Військовий конфлікт, війна між Азербайджаном і Вірменією цього літа, це яскраво показало ставку на ці самокеровані дрони, які дуже часто можуть вже приймати автономні рішення. І це буде нарощуватись. Так? На параді військовому в Києві 24 серпня ви могли бачити там декілька таких, вони дистанційні ці платформи, але це вже один крок лишився з того, щоб зробити їх з дистанційними до автономними. Тому тут ми будемо для світу цікаві з тим, що це як майданчик для випробування такого роду технологій. А щодо більш мирних застосувань, ну то тут треба розуміти, що наша економіка, напевно, не така сильна. Я дуже тішуся, що в нас у Львові з'явився, здається, в Україні вперше теж цей робот Да Вінчі, який робить ці мікрохірургічні маніпуляції. Це дуже круто. Але щоб ми такі самі зробили, ну нам це дуже далеко, тому що економічно ми ще не спроможні на такі сильні прориви. Точково десь місцями так. От, але загалом це трохи далеко. Так, я теж вважаю, що це цікаве питання, але я, можливо, трошки менш оптимістичний в цьому конкретному питанні. Тобто, з одної сторони, так, в нас є дуже хороша математична база, теоретична база. З іншої сторони, якщо ми себе порівняємо все ж таки з великими економіками, нам треба докладати всіх можливих зусиль, щоб триматися в такому форвартері, можливо, Євросоюзу, хоча б на початку, і максимально інтегруватися з великими такими стартап-екосистемами в Долині, в Ізраїлі і знову ж таки в Європі. Тому що в нас є хороша база, в нас є брак, власне, хороших історій застосування цієї бази і вирощування великих продуктових історій. Вони є, вони дуже є там приклади, знову ж таки, Grammarly, це чудовий продукт Artificial Intelligence, який, власне, в позитивному руслі яскраво показує, як можна використовувати штучний інтелект. Але з іншої сторони, таких історій трохи замало. І потрібно просто звертати увагу на ті тренди, які зараз відбуваються в світі. І зараз ми бачимо, наприклад, Штати були там останніх 50-100 років, вони були з таким відривом величезним від решти світу в питанні R&D інвестицій. І зараз, наприклад, ми маємо теж момент, коли в світі є криза напівпровідників, і одним з рішень президента Байдена було, власне, інвестувати більше ніж 60 мільярдів в цю індустрію для того, щоб її пожвавити в Америці. Тобто вони дуже активно інвестують в R&D розробки. І вони були з таким величезним, там десь 5 разів відривом від решти світу. Далі йшли Японія, Німеччина, Південна Корея і потім всі інші країни. Але зараз потрібно, якщо ми подивимося на ці графіки, от є такий дуже гарний репорт McKinsey нещодавний, який, власне, фокусувався на R&D в Китаї. В Китаї ми бачимо, що вони були далеко позаду всіх, але в них є, якщо подивитися на цю криву, то їхня крива виглядає такою клюшкою. Це те, що люблять дуже стартапери, що в нас спершу так ми дуже-дуже-дуже так низько-низько, а потім раптом злітаємо. І от за наступних кілька років вони вже в кілька разів переженуть Штати. І це є така велика небезпека, де опиняться от всі ці решти інших країн. Тобто нам потрібно
максимально зараз інтегруватися з одним з потужних гравців в світі, бо інакше ми можемо просто опинитися позаду. Незважаючи на наш потенціал, незважаючи на те, що ми досить непогано, можливо, є цікаві з точки зору плацдарму для розробки і тестування рішень, але просто в нас набагато менші цифри з точки зору інвестицій в ці технології. Дякую, Миколо. От і перед тим, як перейти до запитань від вас, я би хотів ще раз от для всіх наголосити, на от, підсумувати кілька таких важливих тез, на мою думку, які прозвучали від наших спікерів. Олексій неодноразово згадував про оцей симбіоз технологічних, інженерних та гуманітарних наук. От, і, скажімо, наша дискусія відбувається в рамках фестивалю «Вітер надії», християнський фестиваль. От, і це означає те, що нам зараз дуже бракує оцього симбіозу. Бо інколи ми, ну, є інколи якась така гординя, так, там, чи зарозумілість, те, що я цитував навіть Біла Джоя. Ми попереду всієї планети, ми розробники, ми рухаємо прогрес, а ви там, ну, десь щось там заважаєте, або нічого такого особливого не робите. І ми є в УКУ, в Українському католицькому університеті, де, власне, є оце міждисциплінарні проекти. Так? Я дуже заохочував би всіх, особливо тих, хто є гуманітаріями, так, хто є лікарями, хто є представниками інших професій, прислухатися до слів фахівців, які готують спеціалістів прикладних наук. Ви теж потрібні. Але цей голос має звучати, так? Тобто ми маємо цікавитися одні одними. Ми маємо, там, гуманітарії повинні більше цікавитися технологіями і розуміти, як вони працюють. Я веду курс на програмі «Етика, політика, економіка», «Етика технологій». От, і перші наші заняття, вони, по суті, присвячені тому, що ми вчимо, ми запрошуємо фахівців, експертів, і ми показуємо бакалаврам, студентам, як працюють ці технології, так? Тобто аж до цього, там, як, що таке математична статистика, що таке вибірка даних і так далі, як воно все працює, як, тому що нам потрібно розуміти, нам потрібно не просто обурюватися, нас ніхто не слухає. Нас не будуть слухати, якщо ми не будемо розуміти інших. Тому я дуже заохочую нас усіх долучатися до оцих майданчиків, до дискусії, так, розуміти, прислухатися, розуміти. Якщо у вас є нагода, вивчіть мову програмування або пройдіть курс Олексія, скажімо, про алгоритми, так, на Прометеус. Він ще досі є і дуже цікавий. Так. От, поспілкуйтеся, приходьте на події, які проводить, скажімо, SoftServe, так, не лише для інженерів. Тобто нам потрібно комунікувати, нам потрібно краще розуміти, хто ми є і що ми можемо принести одні одним. От. І я зараз би хотів перейти до запитань. Можливо, у вас є вони, а я впевнений, що вони є, і ловіть нагоду поспілкуватися з хорошими експертами на хорошу тему. Будуть запитання якісь до Олексія, до Миколи? Так, добре, давайте я вам дам мікрофон. Доброго дня. Ну, власне, тут ви зачепили тему публікації фотографій у соцмережах. І розкажіть, будь ласка, які наслідки можуть мати така публікація? Бо, наприклад, Google Photo, він вже синхронізує всі фотографії на пристрої. Ну і, в принципі, вони використовують ці фотографії для тренування своїх нейронок. Ну, тобто, це є прописано в privacy policy чи якось так. Ну, тобто, чи такими сервісами взагалі не варто користуватися, чи, можливо, переходити на якісь альтернативи? І також, чи застосовується штучний інтелект у фільтруванні контенту у соцмережах? Ну, тобто, ми маємо багато прикладів маніпуляції думкою суспільства, там, як Brexit, або ж як в Барселоні, там, пам'ятаємо, були в Твіттері багато постів від ботів, і, ну, в принципі, передвиборчі програми президентів, там, Клінтон, Трамп, Зеленський, Порошенко, ну, тобто, маємо багато прикладів, і чи це зараз вже якось фільтрується? Дякую. Дякую за добре питання. Стосовно першого, там, якихось порад, ну, навряд чи щось буду тут конкретно давати, я думаю, що кожен із вас вартувало б розібратися, як ці речі працюють, щоб приймати відповідальні рішення.
Ну, наприклад, я користуюсь Google Photos, тому що ми робимо ці фотографії постійно, і в цьому відношенні, напевно, я довіряю компанії Google зберігати мої фотографії, та, з точки зору безпеки розміщення даних. Бо, зрештою, ми вже якось так звикли, що в нас все там хмарі, і це дуже зручно, і ти в кожний момент можеш дістатися з різного пристрою, з будь-якого пристрою. Ну, того, що там, наприклад, чому я не публікую там сильно багато фотографій власних якихось, ну, це, ну, в мене був випадок, коли в мене, тобто, мені показали там створений в LinkedIn аккаунт абсолютно іншої людини, але в профілі стояла моя фотографія. Тобто, очевидно, це був якийсь бот або якась інша, ну, навряд чи можна, тобто, я припускаю, що ймовірність якогось зловживання там була дуже висока, так? Тобто, я там не зміг тоді це прибрати, якось так і не сильно привернув увагу, але це такий простий приклад, коли от можливість, як це, вкрасти ідентичність. Навіть з точки зору вашої безпеки, от якщо ви поцікавитесь, як здійснюються злочини в кіберпросторі, коли там, наприклад, хочуть отримати доступ до вашого облікового запису, та, або аккаунту там в банку, або щось інше, то технологічна складова там є, звичайно, вона важлива, але куди більше це соціальна інженерія. Тобто є безліч прикладів. Ви можете просто на YouTube знаходити ці приклади, як воно там в реальному там інтерв'ю проводить, значить, журналіст з фахівцем cyber security, і той йому каже: от я тобі просто покажу як, набери свою маму і дай мені з мамою поговорити. І він швидко, знаєте, ставлячи питання, та навіть мама не відреагувала, що то не голос її сина, і він змусив її там передати йому якусь там конфіденційну інформацію з точки зору доступу до банківського аккаунту. А для того, щоб зловмисники впевнено так себе поводили, вони повинні про вас зібрати певну додаткову інформацію, так, що ви, які у вас інтереси, і тому подібне. Можливо, не з вами комунікувати, а з близькими з вас, щоб переконати, що вони говорять від вашого імені. І питання тепер до вас, як багато ви про себе розповідаєте, якби, на загал. Так? Це такий момент. І друге питання було, нагадайте, про... маніпуляції. Ну, так, це дуже цікаве питання, тому що тут постає такий, я би переформулював його, а що ми вважаємо маніпуляцією? Ну, тобто, коли от вийшла ця нова концепція обмежень, регулювання, би так сказав, Європейської комісії, і там вони говорили про маніпуляції. Перше питання це поставило, а Facebook, алгоритми Фейсбука, які формулюють нам стрічку повідомлень, яку ми бачимо, це можна вважати маніпуляцією? І, ну, якось так зійшлися, що ніби ні, це не маніпуляція. Але, ну, от я вважаю, що це маніпуляція, та? Тобто Facebook формулює нашу адженду. Він нам показує, на що дивитися, і щось приховує. А питання, як він приймає це рішення. Для мене це не є прозоро. От я наведу один теж приклад, ну, між іншим, там, чим Україна може бути цікава. Український проєкт, ну, він не український, він загально, якби, світовий, але його ініціював українець, такий Микита Лук'янець. Називається Open Ethics AI. Він робить платформу, такий радше фреймворк навіть, для того, щоб ми, кожен з нас, як простий споживач, без того, щоб розуміти деталі, могли приймати рішення про використання тої або іншої технології штучного інтелекту. Дуже простий приклад. Ви приходите в супермаркет, і ви хочете купити продукт якийсь, там, наприклад, молоко або кефір. Ви дивитесь, берете упаковку, і на ній там написано, так, що воно там, що там всередині, так, якісь значки стоять, щось написано, перелік, так, там білки, вуглеводи, та-та-та, якісь ще там додаткові речі. І ми вже доволі, ну, тобто, в принципі, наше суспільство вже навчене розпізнавати це. Ми розуміємо, що оце добре, це там, наприклад, там більш органічне, це менш органічне. І я можу, якщо я собі віддаю належне, я можу приймати рішення більш зважено, маючи цю інформацію. Що робить Микита і в його Open Ethics? Він намагається привнести той самий принцип до технології штучного інтелекту. Коли ви використовуєте якийсь інструмент, в якому всередині є цей штучний інтелект, але вам написано згори, що тут то і то, якісь лейбли,
які вже є зрозумілими для загального споживача. От, мені видається це дуже цікавим, і якось ми, напевно, будемо рухатись до такого роду відкритості. Тобто нам всім, як кінцевим споживачам, не потрібно знати, на якому принципі працюють ті самі там штучні нейронні мережі і так далі. Боже, збав. Але ми можемо приймати рішення на основі того, наскільки ці речі відкриті, вони інтерпретовані чи не інтерпретовані і тому подібне. Тобто і от воно буде туди далі йти, і я думаю, що за років 5-10 ми будемо мати вже як такий певний стандарт або звичку на це звертати увагу. Дякую, Олексій. Ще були запитання до наших спікерів? Але, може, давайте підійдіть сюди, тому що це знімається, і щоб всі почули. У мене буде досить таке банальне, в принципі, питання, чи навіть не питання, а скоріше рефлексія про те, щоб ви, можливо, сказали, що би ви побажали також молоді, як правильно дійсно використовувати соціальні мережі. Вже трошки зачепили цю тему. Якби, але щоб трошки більше про це сказати. Тому що думаю, що це є якби практична частина якраз того, що стосується кожного, хто тут сидить. І вона є, напевно, найбільш цікавою кожному. Дякую. Дякую. Щось я тут вже прямо потрапив в фахівці соціальних мереж, хоча нікого себе таким не вважав. Але добре, дякую за питання. Я тут теж відійшлю до буквально новини, здається, цього тижня. Отже, Європейський Союз прав людини виніс одне з рішень, яке постановив. Ну, знаєте, це ніби як стосується Європейського там Союзу, простору, але ми теж Україна якби підзвітна Європейському Союзу прав людини, Європейському суду. І рішення таке: ви відповідаєте за коментарі під вашими дописами у Фейсбуці і в інших соціальних мережах. Якщо під вашими дописами розгорається там хейт-спіч, когось принижують, ви відповідальні за це. Тому що ви створили допис, туди прийшли люди. Якби ви не створили, вони б не прийшли до вас. А ви, якби ви привернули увагу до цього, відповідно, ну, який висновок можна з цього робити, принаймні я роблю, що, ну, треба фільтрувати там, відповідно, модерувати, так? Тобто, коли ми відкриваємо якийсь сайт, там, блог, то ми беремо на себе відповідальність модерування коментарів. В соціальних мережах інколи ми такі, ну, от в мене позиція окей, в мене там дописи, в мене вони не сильно такі провокативні, і в принципі там, але інколи трапляються дискусії, і люди можуть переходити на якісь неприємні речі. Ну, і це означає, для мене принаймні, що я повинен слідкувати, що там відбувається, і, можливо, навіть якимось чином видаляти якісь коментарі, які принижують там інших людей, так? Знову, це питання на мені, що я вважаю цим приниженням і так далі. І мені здається, це дуже добре, тому що воно змушує нас ставити складні питання собі. А в чому полягає там дискримінація, приниження особистості і тому подібні речі? І тоді ми можемо, якби, знову ж таки, там, почитати про це, дізнатися, прийняти для себе і вже ставитися більш відповідально до того контенту, який ми продукуємо, що ми туди виставляємо, чи ми робимо щось просто заради розваги, чи ще гірше для якоїсь провокації, чи ми хочемо привнести щось, якусь, ну, зерно, чогось цікавого і так далі. Знову ж є різні соціальні мережі, якісь заточені там суто на розважальний контент, і, напевно, там якби є свої правила. Я говорю про свій досвід, можливо, його важко якось екстраполювати на загал, але от один цей приклад мені здається дуже таким цікавим в тому відношенні, що ми несемо більшу відповідальність, ніж собі могли уявляти до цього. Дякую, Олексій. Я можу додати. Тобто в мене таке бачення соцмереж, насправді, ну, взагалі такого соціальних різних інструментів є двояке. Тобто, з одної сторони, це дозволило нам отримати можливості, яких раніше не існувало в суспільстві. Тобто люди мають доступ до набагато ширшого кола знайомств, і це може досягати певних нових цілей, які з'являються через це от коло знайомств. Але з іншої сторони, ми вже говорили про приватність, про ділення якоюсь інформацією, приватною інформацією, і це може бути негативно використано проти нас, і це треба бути дуже обережним. З іншої сторони, соцмережі, вони дозволяють, наприклад, на початку їх
їх появи, ми бачили цю от мережу різноманітних таких демократичних революцій в деяких країнах, коли соцмережі використовувались як інструмент поширення певної інформації поза цензурою. З іншої сторони, ми тепер маємо вже інший зворотній ефект, коли інформація про соцмережі, про те, як люди формують ті чи інші кластери, використовується урядом, наприклад, для відслідковування певних осіб, які, наприклад, можуть бути протидіяти уряду. Тобто це вже негативна така сторона соцмереж. І, власне, теж дуже це ще одна технологія, в принципі, аналогічно з штучним інтелектом. Ми сьогодні не говорили дуже багато про інші технології, але потрібно розуміти, власне, оці позитивні і негативні, аспекти використання тої чи іншої технології. І таким чином мати певну стратегію, як я її використовую. Якщо я хочу використовувати соцмережі, наприклад, для того, щоб краще підтримувати зв'язки з своїми друзями по всьому світу і, наприклад, мати доступ і певні відкриті двері до нових людей, це дуже позитивно. Якщо я використовую, наприклад, соцмережі для задоволення якоїсь своєї там допамінової залежності від них, то це вже дуже негативно, тому що таким чином я зменшую свою здатність фокусуватися, я зменшую свій творчий потенціал, і, відповідно, ми так само бачимо такий загальний ефект навіть зараз в ці ковідні часи, коли люди більше почали використовувати цифрові засоби, що в людей підвищився рівень стресу якраз от через ці цифрові інструменти. Тому що ми постійно маємо таку от допамінову певну залежність, тобто ми постійно там дивимось новини, пробуємо зрозуміти, подивитися якусь нову інформацію, перевірити, чи ми відповіли на всі мейли, і це підвищує рівень стресу, який ми зараз маємо. І водночас я, наприклад, так само намагаюся так для своєї доньки обмежити поки що доступ до всіх цих інструментів, допоки вона не контролює, наприклад, повноцінно розуміння того, що ці речі викликають певну залежність. Дякую. Так, друзі, може підійдіть сюди. От ваше запитання. Доброго дня всім. От з тим всіма технологіями, які в нас розвиваються, чим далі, тим більше і більше, я так вважаю, що так як ми коли вчилися читати по буквах, так треба вчити всіх нас, особливо і дітей, які легко до того відносяться, користатися тими технологіями. І більш за все захищатися від впливу тих технологій, бо вони настільки вникають на підсвідомість, що часто не розуміючи вже, де в нас реальне життя поза технологією. Часто в віртуалізації люди втрачають вже відчуття своєї реальності. І от як навчити, чи як вчити, які платформи запускати, щоб підвищувати рівень розуміння технологій і вміння ним користуватися? Дякую. Дякую. Тобто питання про те, які платформи, якими інструментами робити самоосвіту, власне, людей. Мені здається, власне, навчати людей саме використанню технологій, можливо, ми говоримо про прості, наприклад, цифрові зараз технології, та? Але є так само складні технології, знову ж таки, там, роботікс, quantum computing, біоінженерія якась, наприклад, біоінформатика. Тобто це речі, які дуже часто потребують, з одної сторони, якщо на такому повноцінному використанні, потребують там спеціальної освіти. З іншої сторони, побудова, чому потрібні гуманітарії, наприклад, в цих технологічних компаніях. Тому що побудова вже рішення, яке вирішує певні проблеми людства, або там як певної соціальної групи, потребує такого out-of-the-box thinking. І, відповідно, для цього потрібна оця дискусія між гуманітаріями і technologists. І в цьому випадку
якраз започаткування різноманітних платформ для дискусій, як ми сьогодні з вами дискутуємо. Це важливий аспект. З іншої сторони, є дуже багато науково-популярної літератури. Знову ж таки, в Україні трохи цього менше. У нас є чудовий журнал «Куншт», який виконує цю місію. Хотілося б, щоб він був ще більш помітним. І є ще чимало таких от різних клубів, в яких люди, які, наприклад, науковці або інженери, вони розповідають такою науково-популярною мовою, як користуватися тою чи іншою технологією. Але чим більше таких, власне, медіа, інструментів буде, так, тим краще. З іншої сторони, наприклад, в використанні, я думаю, що здебільшого ми не матимемо проблем з тим, щоб люди навчилися цим користуватися. Але от, власне, дуже важливо є те, щоб ще розуміти оці ризики, які приносить та чи інша технологія. Говорити про ризики тут є трохи важливіше, напевно. Ну, я, можливо, трохи по-іншому зрозумів питання, як навчитись використовувати технології з тим, щоб там не втрапити в якісь проблеми, як ви згадали, там, втрату реальності і тому подібне. Мені здається, що дуже важливо не просто казати про якісь загрози, та, а пояснювати, чому це так. От мені сподобалось, Микола згадав про допамін і допамінову залежність. А чому це так? Ну, тобто, чому ми, власне, через що стається наша залежність? І чому, зокрема, соціальні мережі є таким елементом залежності? В часи ковіду, коли тільки от почався той карантин, буквально за пару місяців з'явилося таке поняття, називається dead scrolling. Що це таке? Люди перед тим, як лягали спати, вони починали гортати ці соціальні мережі, і це виринуло насправді, ну, якби це англійський термін, він виринув в Америці, але я коли прочитав означення, я зловив на думці, що це як в нас в 2014 році було, і в кінці 2013 року. Коли ти гортаєш соціальну мережу, свою стрічку, в очікуванні знайти якусь добру новину, яка тебе втішить. І ти гортаєш, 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 гортаєш. А чому ми так робимо? Ну, тому що в нас є певна фізіологія, так? І якщо, знову ж там, візьмемо і дорослих людей, і дітей, і підлітків, кого завгодно, з будь-якої там вікової групи, соціальної групи, з різною освітою, можна показувати, розкладати, чому ось це отак відбувається. Чому, коли ви використовуєте в такий спосіб, ви отримуєте там, наприклад, залежність. Або чому ви використовуєте в такий спосіб, ви можете втратити відчуття реальності, тому що наш мозок функціонує таким чином. І знову ж таки, я бачу в цьому плюс, тому що ці технології, вони є такі складні, і воно так складно змінюють наше життя, що легше всього просто від нього, так, знаєте, відмахнутись. От. Але якщо спробувати зануритись, то воно дозволяє вам, ну, дати відповідь, а навіщо в школі вивчати біологію, там, наприклад, або анатомію, та? Або навіщо вивчати математику. І відразу все стає, якби, складається купи, бо ти не зможеш зрозуміти вплив цієї конкретно взятої технології, просто от спостерігаючи, споглядаючи і так далі. Це вимагає зусиль, і це всіх нас трошки підтягує, якби такі, ми стаємо більш обізнаними, більш свідомими, я би це так сказав. Дякую. Так, друзі, от ще є запитання, так, але давайте тоді підходьте, щоб вас теж почули, в тому числі, щоб вас камера почула. На рахунок того гуманітарних дисциплін і того профілю, як вони б зайти, ага, могли би долучити, щоб побачити щось набагато більше і мріяти, розширювати горизонти і так далі, та інше. Та. Угу. Ну, результат на людяність. Ну, гуманітарно дуже просто. От Володимир згадав The Moral Machine, моральна машина цьому MIT створена. Ви хочете зробити автопілот або робота, який був би справедливим. Але що таке справедливість? Чи ми маємо консенсус, от нас всіх взяти, скільки тут там 30 людей в залі сидить, і спитати, а що, як ви вважаєте, що є справедливість?
Моральна машина в MIT – це мені такий утилітарний підхід до справедливості. А давайте ми визначимо, хто є більш цінним для суспільства, того врятуємо, а іншого зіб'ємо, ну як не можемо врятувати. От, але є інші погляди. І ну, для технічних людей, які кодять і це все програмують, для них утилітарний підхід найбільш природнім. Тому що я можу пріоритизувати, сказати, от ти більш цінний для суспільства, ми тебе врятуємо, ти менш в суспільстві, вибач. Та, тобто ми мали цей випадок, коли був, ну, в Україні не так сильно цьому сталося, але коли перша хвиля в Сполучених Штатах накрила, і коли не могли лікарні всіх лікувати, ну, вони приймали рішення, від кого відмовлятися, кого не можна було там навіть в палату завести. Тобто, і це питання справедливості. І вам філософи розкажуть, що таке, які є різні погляди на справедливість. Я, між іншим, користуючись нагодою, рекламую курс Майкл Сендел, такий гарвардський професор, в нього є на Ютубі, є книжка про справедливість, і є на Ютубі курс, навіть дубльований добре українською мовою, про справедливість, всім рекомендую, там прекрасною. Можна почати з його перегляду TED-виступу, теж дуже добре. Це маленький приклад того, як ми можемо інтегрувати гуманітарний дискурс в такі складні технології, як штучний інтелект. Дякую. Друзі, ми провели гарний час, гарну дискусію, і фестиваль триває далі. Тут будуть наступні панелі, наступні події. І я дуже всім дякую за участь. Насправді, в непростій темі, так, вона вимагає занурення, вона вимагає якогось такого особистих рефлексій. Я заохочую продовжувати ці пошуки, продовжувати спілкуватися на цю тему, досліджувати, пізнавати більше, в тому числі тут, в УКУ. От, і я дуже щиро дякую нашим спікерам, які погодили сьогодні в недільний час взяти участь в цій дискусії. Дякую вам. От, і дякую, до нових зустрічей в УКУ на програмах.